А зараз м'яч залітає у ворота, і курйозно це все відбувається. Якось прогавив захист донецького Шахтаря, ось, навіть не знаю, як це назвати. Клейтон віддає передачу до штрафного майданчика, точніше, на кут штрафного майданчика, і далі прострілює Даніл Скорко. І всі дивляться на Владислава Ваната. Звичайно, що рівняння на Ваната забиває 18-й м'яч в сезоні Владислав Ванат. Робиться на 27-й хвилині зустрічі. Потрібно сказати, що